Дві кермувальниці трамваїв з України стали одним із найкращих у Європі. Ірина Козак зі Львова та Галина Загорна із Києва розділили срібло у номінації «Найкращий водій» на міжнародному чемпіонаті «Тремін-2022». Змагання відбулися у німецькому Лейпцизі. Кермувальники трамваїв змагалися у 5 дисциплінах, а саме точне відкриття дверей на платформі, входження у поворот, не зачепивши перепону, екстрене гальмування на швидкості, розрахунок гальмівного шляху без додаткових приладів, а ще навіть трамвайний більярд та боулінг. Випередила наших водіїв лише їхня колега зі Швеції. Auch an dieser Station für Team Kiew. Sie sammeln hier Punkt um Punkt ein im zweiten Lauf. Ah, relativ soft, schade. Kugel kommt zum Stehen bei 300 Punkten. Das Trambowling. Dann wäre das eine großartige Wahl. Ui, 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 ui. Aber schaffen es sogar zu halten.